Привіт! В цьому відео будемо працювати з тестовими питаннями стосовно розділу 2 Syllabus OSTQB, оскільки ми вже другий розділ опрацювали і тепер повинні відповідно попрацювати з тестами. Отже, перше запитання: Which of the following is a test type? A. Component testing, B. Functional testing, C. Acceptance testing, D. System testing. Що з наступного є тестовим типом? Ну і звісно, що компонент тестінг, acceptance тестінг і system тестінг – це не тестові типи, це тестові рівні, тест levels. Тому правильна відповідь в запитанні 1 – це відповідь B, functional testing – це тип тестування. Як ви бачите, правильна відповідь тут тільки B. Йдемо далі. Друге запитання. Which option best describes objectives for test levels with a life cycle model? Objectives should be generic for any test level. Each level has objectives specific to that level. The objectives of a test level don't need to be defined in advance. Objectives are the same for each test level. Тобто, яка опція, який варіант найкраще описує цілі для тестових рівнів в межах життєвого циклу? Варіант A. Цілі повинні бути загальними для кожного тестового рівня. B. Кожен тестовий рівень має специфічні для цього тестового рівня цілі. C. Це цілі для тестового рівня не повинні визначатися наперед. І D. Цілі одні і ті самі для кожного тестового рівня. Ну, звісно, що варіанти A, C і D є неправильними. Є неправильними, оскільки ми вже знаємо, що для кожного тестового рівня існують специфічні тестові цілі тестування. Відповідно, і звісно, ми їх визначаємо наперед. Тому тут правильна відповідь буде теж B. B each level has objectives specific to that level. Йдемо далі. Третє запитання. A regression test. A regression test will check unchanged areas of the software to see if they have been affected. Will check changed areas of the software to see if they have been affected. Will always be automated. Is only run once. Регресійний тест буде перевіряти незмінені області програмного забезпечення, щоб побачити, чи було здійснено на них якийсь вплив, мається на увазі в результаті змін програмному забезпеченні. Варіант B буде перевіряти змінені області програмного забезпечення, щоб побачити, чи були вони, чи було здійснено на них вплив. Варіант C завжди будуть автоматизованим, або завжди буде автоматизованим. Регресійний тест буде завжди автоматизованим, варіант C. І варіант D запускається чи виконується тільки один раз. Що ми можемо тут сказати одразу? Що регресійні тести виконуються багато разів, тому відповідь D однозначно не підходить, вона неправильна. Регресійні тести завжди автоматизовані, не завжди автоматизовані. Варіант C теж нам не підходить. Вони є пріоритетними для автоматизації, але вони не завжди автоматизовані, тому варіант C теж неправильний. Давайте переконаємось, бачите, C, D і C неправильні. Отже, що ж таке регресійне тестування, відповідно, регресійний тест? Що вони перевіряють? Умовно кажучи, у нас є програмне забезпечення. В межах програмного забезпечення у нас є, наприклад, модуль. Ми вносимо в цей модуль зміни. Ми внесли в цей модуль зміни. Ми повинні перевірити інші модулі нашого програмного забезпечення. Саме цим займається регресійне тестування. В один модуль ми внесли зміни, інші модулі, в які ми не вносили зміни, ми їх перевіряємо, чи не було там негативних наслідків, дефектів, чи не виникли якісь дефекти в результаті зміни, яку ми внесли в цей конкретний модуль. Тобто правильна відповідь в даному випадку, звісно, що A. Ми перевіряємо незмінені області програмного забезпечення, щоб побачити, чи було на них здійснено якийсь вплив. Мається на увазі вплив в результаті змін, які вносились в програмне забезпечення.
От таким чином варіант A правильний, варіант B неправильний. Далі. The four test levels defined for a common V model testing approach are unit integration system and maintenance, B functional glass box incremental and maintenance, C component integration system and acceptance, D unit component functional and alpha beta. Що тут можна сказати? Тут просто треба пам'ятати 4 рівні тестування відповідно. А це у нас Component, Integration, System and Acceptance. Тобто нас просять перелічити 4 рівні тестування, визначені типовим тестуванням V-моделі, підходом тестування V-моделі. І це у нас, звісно, що правильна відповідь C. C. Як ви бачите, у нас в B включають типи тестування Functional, Glassbox, так? Maintenance, який теж вважається типом. Далі в варіанті A у нас теж є maintenance, це не рівень тестування. І в варіанті D у нас functional тип тестування, альфа-бета це підвиди acceptance testing. Тобто правильна відповідь в даному випадку, єдина правильна, це у нас C. C вона прилічує стандартні наші 4 рівні тестування: Component, Integration, System and Acceptance. Далі йдемо. Питання 5. According to the ISTQB glossary, regression testing is required for what purpose? To prevent a task from being incorrectly considered completed, B. To motivate better unit testing by the programmers, to ensure that defects haven't been introduced by a modification, to verify the success of corrective actions. Отже, згідно з гласарієм ISTQB, регресійне тестування необхідне для якої мети? Попередити, що завдання буде вважатися не щоб як сказати, to prevent a task from being incorrectly considered completely. Попередити, що завдання буде неправильно вважатися завершеним, можна так перекласти. Тобто у нас є якесь завдання, ми вважаємо, що ми його завершили, насправді це не так, ми його не завершили, от якщо перефразувати те, що тут написано. B. To motivate better unit testing by the programmers. Мотивувати краще юніт тестування програмістами. То що програмісти будуть краще здійснювати юніт тестів. C. Переконатися, що дефекти не з'явилися в результаті модифікації. І D. Підтвердити успіх корективних дій, якщо дослівно, так? Тобто дії з виправлення чогось. Знову ж таки, згадуємо, що таке регресійне тестування. Тут нам підходить найбільший варіант C, який якраз і є, відображує всю сутність регресійного тестування. Ми повинні переконатися, що в результаті модифікації програмного забезпечення не з'явилися дефекти. От таким чином. Тобто правильна відповідь C. Ну і тут частина відповіді, як ви бачите, таки навіть сформульовані дивно. Попередити, що завдання буде неправильно вважатися завершеним. Ну, це не те, що написано в STQB гласарії, це не відповідає визначенню regression тестінга. Motivate beta unit testing – мотивувати краще юніт тестування програмістами. Це теж не підходить. Regression testing, unit testing. Unit testing – це рівень тестування, regression testing – це тип. Verify the success of corrective actions, пересвідчитися в успіхі корективних дій. Ну, це знову ж таки не про регресійне тестування. Тобто єдине, що нам тут відповідає визначенню regression testing, це варіант C. Знову ж таки, переконатися, що у нас в результаті модифікації програмного забезпечення не з'явилися зміни. Дефекти, вибачте, дефекти. Йдемо далі. Питання 6. Бета-тестінг performed by customers at the software developer site.
Useful to test software developed for a specific customer or user, performed by an independent test team, performed by customers at their own site. Отже, бета-тестування виконується клієнтами на стороні розробника, корисне для тестування програмного забезпечення, розробленого для конкретного клієнта чи користувача. Сі виконується незалежною тестовою командою, і Ді виконується клієнтом або клієнтами на його стороні. Отже, ми знаємо з вами, що бета-тестінг виконується клієнтом на його стороні, тому тут однозначно правильна відповідь Ді. Performed by customers at their own site. Question C. Питання 7. Alpha testing is post-release testing by end user representatives at the developer's site, pre-release testing by end user representatives at their own at their sites, the first testing that is performed, pre-release testing by end user representatives at the developer's site. Отже, alpha testing – це пострелізне тестування кінцевим користувачем на стороні розробника. B. Передрелізне тестування кінцевим користувачем на їхній власній стороні. The first, взагалі перше тестування, яке виконується. І D. Передрелізне тестування кінцевим користувачем на стороні розробника. Альфа-тестінг виконується у нас перед релізом. Альфа-тестінг у нас, відповідно, виконується на стороні розробника і виконується кінцевим користувачем. Тому правильна відповідь тут D з цих варіантів. От. Ну, думаю, не треба пояснювати, чому варіант C взагалі неправильний. Ідемо далі. Питання 8. System integration testing in the large involves testing the system when combined with other systems, testing a system with a large number of users, combining software components and testing them in one go, testing a subsystem using stubs and drivers. Системне інтеграційне тестування загалом включає А. Тестування системи в поєднанні з іншими системами. Тестування системи з великою кількістю користувачів. С. Комбінація компонентів програмного забезпечення і тестування їх разом. Одним, так би мовити, махом, in one go, так? І тестування підсистем, використовуючи стаби і драйвери. Отже, системне інтеграційне тестування – це вид інтеграційного тестування, яке у нас здійснюється після системного тестування для перевірки, як система взаємодіє з іншими системами. Тому правильна відповідь A. Правильна відповідь A. Testing of the system when combined with other systems. Ідемо далі. Питання 9. Non-functional testing includes testing a system feature using only the software required for that function. Testing the quality attributes of the system, including reliability and usability. Testing to see where the system doesn't function correctly, gaining user approval for the system. Нефункціональне тестування включає тестування фіч системи, використовуючи програмне забезпечення, тільки програмне забезпечення, необхідне для цієї функції. B. Тестування якісних характеристик системи, включаючи надійність і зручність використання. C. Тестування, щоб побачити,
чи система не функціонує правильно, і gaining user approval, отримати, так би мовити, схвалення користувача для системи. Отже, нефункціональне тестування у нас тестує нефункціональні характеристики програмного забезпечення, в тому числі такі як reliability і usability. Тому тут правильна відповідь буде B. Звісно, що і тут reliability і usability навіть нам допомагають швидко обрати цю відповідь. Йдемо далі. Component testing may include sociability testing, user acceptance testing, beta testing, the use of stubs and drivers. Отже, компоненти тестування може включати тестування як соціабельності, можна так перекласти, user acceptance testing, тобто приймальне тестування, як користувацьке приймальне тестування дослівно, бета-тестінг і використання стабів і драйверів. Взагалі типів тестування більше сотні. Ви можете знайти низку навіть статей з цього приводу. Тим не менше, термін у нас безпосередньо в сілабусі sociability testing. Такого терміну в версії 3.1 немає точно, версію 4.0, здається, теж є. Його там не бачив, ну перевірте мене. Тим не менше, що воно таке, це sociability testing? Це по суті тестування програми в робочому середовищі разом з іншими програмами, з якими вона повинна взаємодіяти в звичайних умовах використання і експлуатації. І для того, щоб перевірити, що не буде якихось збоїв при використанні цієї програми, не буде конфліктів з іншим програмним забезпеченням тощо. Ну, це, звісно, що не компонент тестінг, однозначно, правильно. Sociability тестінг нам не підходить. User acceptance testing – це у нас інший рівень тестування взагалі. Це у нас четвертий рівень тестування, а у нас тут перший рівень тестування – component testing. Та нас питають про перший рівень тестування. Beta testing – це підвид acceptance testing. Теж не підходить. Тобто тут, принаймні методом виключення, якщо ви раптом розгубилися, можна дійти висновку, що правильна відповідь дії. Ну, а звісно, що, якщо ви пам'ятаєте, що component testing у нас компонент наше тестування, юніт тестування наше передбачає якраз застосування стабів і драйверів, то ви швидко виходите на правильну відповідь D. Отже, правильна відповідь D. Йдемо далі. Питання 11. Regression testing involves executing a large number of different tests using a test automation tool. Testing whether a known software fault been fixed, testing whether modifications have introduced adverse side effects. Регресійне тестування завжди включає виконання великої кількості різних тестів, використання інструмента з тестової автоматизації, сі тестування, чи whether a known software fault been fixed. Тестування, чи дефект, відомий дефект у програмному забезпеченні було пофікшено, тобто виправлено. Дії тестування, whether modifications have introduced. Тестування, чи модифікації внесли негативні зміни в програмне забезпечення. Тобто, ну, якщо дослівно, тестування чи модифікації ввели негативні сторонні, так би мовити, ефекти, якщо можна так перекласти. Тобто, в результаті змін, які ми внесли в програмне забезпечення, виникли дефекти. От таким чином. Ну і звісно, що знову ж таки регресійне тестування у нас тут підходить. Тут ключове слово always, завжди, завжди. Що, тобто сама сутність
вибачте, сама сутність регресійного тестування тут в чому вона полягає, завжди, що, тобто, ну, ми не завжди автоматизуємо регресійні тести, у нас вони можуть бути неавтоматизованими. Не завжди це величезна або велика кількість різних тестів. Не завжди це переконання в тому, що було виправлено якісь дефекти. Взагалі варіант C неправильний, тому що це у нас більше про confirmation тестів, ніж про regression тестів. Тому тут правильна відповідь, звісно, що буде D з самої. Воно відповідає самому визначенню регресійного тестування. Трошки перефразовано, але тим не менше тут правильна відповідь, звісно, що D. Варіанти A, B і C неправильні. Ключове слово тут always. Отак, одне маленьке слово. Не можна сказати, що у нас при регресійному тестуванні не використовуються автоматизовані інструменти, якісь інструменти автоматизації. Використовуються, але не завжди. Тобто ключове слово тут always. І за рахунок цього ми виключили кілька відповідей, які не підходять, зокрема A і B. Варіант C у нас не підходить по своїй суті, так? Це у нас більше як про confirmation testing говорять, ніж про regression. Тому тут правильна відповідь D. От таким чином. Питання 12. Питання 12 знову про регресійне тестування. От, як не дивно, чомусь в попередніх версіях іспитів багато таких питань. Тим не менше, давайте спробуємо прочитати. Regression testing should be performed every week after the software has changed as often as possible when the environment has changed, when the project manager says. Отже, регресійне тестування слід виконувати кожного тижня після того, як було внесено зміни в програмне забезпечення, as often as possible, настільки часто, як це можливо, коли змінюється середовище, четверте, when the environment has changed, коли змінилося середовище, і п'яте, це коли сказав менеджер. Знову ж таки, регресійне тестування ми проводимо після того, як були внесені зміни у програмне забезпечення. Раз. І регресійне тестування ми, відповідно, проводимо, коли у нас відбулася зміна в нашому середовищі, з яким ми працюємо. Тобто тут правильна відповідь D. Варіанти 1, 3 і 5 не підходять. Правильні варіанти 2 і 4. І ми шукаємо відповідь з варіантами 2 і 4 як правильними. І така відповідь у нас тільки одна, це відповідь D. Як ви бачите, D – це правильна відповідь, тому ми її обираємо. Це те, що відповідно нам підходить. Отже, ще раз, регресійне тестування після змін в програмному забезпеченні або також при зміні середовища, з яким ми працюємо. От таким чином. Отже, йдемо далі. Питання номер 13. System testing is used to search for defects in software modules that are separately testable. The responsibility of the users of a system concerned with the behavior of whole system product as defined by the scope of a development project triggered by modifications, migration or retirement of the software system. Системне тестування використовується для пошуку дефектів в модулях програмного забезпечення, які тестуються окремо. B. Системне тестування є відповідальністю користувачів системи. Сі, відповідно, зосереджено на поведінці в цілому системи або продукту, як визначено в скопі проєкту розробки, і запускається модифікаціями дій, запускається модифікаціями, міграцією або виводом з експлуатації програмного забезпечення або системи. Отже, ну, що тут можна сказати? Системне тестування тестує систему в цілому. І я думаю, ви вже здогадались, яка тут відповідь правильна.
Звісно, що відповідь сі якраз у нас каже whole system, цілому систему або продукту. Так? От інші відповіді неправильні, оскільки відповідно у нас варіант відповіді A це про модульне тестування, модулі тестуються окремо. Відповідно, B у нас про acceptance тестування, про користувачів системи, які відповідно залучені під час саме цього рівня тестування acceptance testing. Ну і звісно, що у нас системне тестування, воно не запускається модифікаціями, міграцією чи виводом з експлуатації тестування стосовно міграції і виводу з експлуатації. Це про maintenance testing. Стосовно модифікацій, це можливо про change-related testing, тобто regression і confirmation. Тому тут однозначно самого визначення систем тестінга правильна відповідь буде C. Отже, C – правильна відповідь. Йдемо далі. System testing should investigate non-functional requirements or functional requirements, non-functional requirements only, not functional requirements, functional requirements only, not non-functional requirements, D – non-functional requirements and functional requirements. Отже, системне тестування повинно перевіряти. Варіант A у нас нефункціональні або функціональні вимоги або характеристики. B тільки нефункціональні. C, ну тут я, якщо розлого, B тільки only, non-functional requirements only, тільки нефункціональні і не повинно, мається на увазі, перевіряти функціональні. C тільки функціональні, а не нефункціональні. І D нефункціональні вимоги і функціональні вимоги. Що ми можемо сказати? Системне тестування у нас перевіряє як функціональні, так і нефункціональні вимоги, тому варіанти B і C неправильні. І звісно, що у нас системне тестування перевіряє і функціональні, і нефункціональні вимоги. Тому правильна відповідь тут D. Питання не складне, але його треба дуже уважно читати, тому що, бачите, тут різниця всього лише в одному сполучнику. Тут у нас і, вибачте, а тут у нас або. Тому варіант A у нас неправильний, а варіант D у нас правильний. У нас системне тестування системне тестування перевіряє як нефункціональні, так і функціональні характеристики, тобто і те. Тому D – правильна відповідь. 15-те питання. What are good practices for testing within the development life cycle? Які хороші практики для тестування в межах життєвого циклу розробки? Early test analysis and design. B. Different test levels are defined with specific objectives. C. Testers will start to get involved as soon as coding is done. D, A and B. Які хороші практики для тестування в межах життєвого циклу розробки? Отже, ранній тестовий аналіз і дизайн або розробка тестів. Різні тестові рівні для різних тестових рівнів визначено специфічні цілі. Всі тестувальники будуть залучені або почнуть роботу, як тільки завершено кодування. Ну, звісно, що C варіант неправильний, він суперечить принципу early testing. Однозначно неправильна відповідь. Правильна відповідь тут D, яка включає варіанти A і B. Варіанти A і B підходять, але загалом в тесті правильна відповідь D, тому що вона включає обидва ці правильних варіанти. От таким чином. Йдемо далі. І тут у нас валідація. Тут, по суті, тест на визначення валідації. Validation involves which of the following helps to check the quality of the build product, helps to check that we have built the right product, helps in developing the product, monitoring tool wastage and obsoleteness. Отже, валідація включає що з наступного? Допомагає перевірити якість побудованого продукту. Допомагає перевірити, що було побудовано правильний продукт,
Допомагає в розробці продукту. Ну і тут у нас мова йде Monitoring Tool Wastage and Obsoleteness, застарівання інструменту з моніторингу або неефективне використання і інструменту з моніторингу. От таким чином. Тобто, ну, тут варіант 4 однозначно не підходить, це у нас не про валідацію. Тут варіант 1 це верифікація, варіант 2 це у нас валідація. Оцей другий пойнт, це якраз про валідацію, перевірити, що у нас побудовано правильний продукт, який відповідає очікуванням наших користувачів. Тому тут правильна відповідь D. Правильна відповідь D. Наступне питання, по суті, повторення попереднього, тільки з різницею того, що у нас тут питають верифікація, включає що з наступного. І тут, по суті, правильна відповідь. Ми вже знаємо, що перший варіант, який відповідає визначенню, допомагає перевірити якість як створеного або побудованого або розробленого продукту. Тому з цих варіантів в цьому тесті, в цьому питанні, правильний варіант відповіді це B. Так, це буде варіант відповіді B. Так, він включає саме оцей перший варіант. Тому B нам підходить, це правильна відповідь. Йдемо далі. What is the main benefit of designing tests early in the life cycle? It's cheaper than designing tests during the test phases. Tests designed early are more effective than tests designed later. It helps prevent defects from being introduced into the code. It saves time during the testing phases when testers are busy. Отже, яка основна перевага ранньої розробки тестів в межах життєвого циклу? Це дешевше, ніж розробка тестів під час тестової фази. Тести розроблені раніше, більш ефективні, ніж тести, які розробляються пізніше. Допомагає попередити виникнення дефектів в коді. І it saves time during the... Допомагає зберегти час під час тестування, під час тестової фази, коли тестувальники завантажені або зайняті. Отже, ну, в принципі, тут можна сперечатися з приводу відповідей. Тим не менше, звертаємо увагу на саме запитання, а саме на слово main, яке виділене великими літерами main. Яка основна перевага? Основна перевага. І з наявних відповідей найбільша основна перевага це попередження дефектів. Попередження дефектів в нашому коді. От. Ну і звісно, що рання розробка тестів, це, зокрема, і натяк на тест-driven development, розробку керовану тестами. Тому правильна відповідь, основна перевага це попередження дефектів. Попередили дефекти, тому правильна відповідь тут C. От таким чином. Питання 19. When a defect is detected and fixed, then the software should be retested to confirm that the original defect has been successfully removed. This is called regression testing, maintenance testing, confirmation testing, none of the above. Отже, коли дефект виявлений і виправлений, ми повинні повторно протестувати програмне забезпечення, щоб переконатися, що первісний дефект було усунено. Це називається. Звісно, що мова йде про confirmation testing, тому це відповідно питання на знання визначення confirmation testing. Правильна відповідь тут C. От, це, звісно, що не maintenance, і це, звісно, що описують нам тут в цьому питанні не regression. Тому правильна відповідь confirmation testing. Ну і тут навіть є підказка у вигляді ключового слова, наприклад, retested, повторне тестування. Це у нас якраз про confirmation testing. Тому C – правильна відповідь.
варіант питання 20. Питання 20. Which of the following are characteristics of regression testing? Regression testing is run only once. Regression testing is used after fixes have been made. Regression testing is often automated. Regression testing tests need not be maintained. Отже, регресійні тести. Що із наступного є характеристиками регресійного тестування? Регресійне тестування виконується тільки один раз. Регресійне тестування використовується після як виконання фіксів, тобто після здійснення якихось виправлень. Регресійне тестування часто є автоматизованим. І 4 – це у нас регресійне тестування повинно підтримуватися, так? Тобто повинна здійснюватися підтримка регресійного тестування. Це питання таке, де можна сперечатися насправді. Можна сперечатися. Ну, давайте спробуємо методом виключення тут спрацювати. Що нам точно не підходить з наявних варіантів? Нам не підходить однозначно опція 1, що регресійне тестування виконується тільки один раз. Це не так. Регресійне тестування багато разів повторюється, тому відповідь A неправильна. Відповідь A неправильна. Далі. Однозначно правильні відповіді 2 і 3. У нас регресійне тестування виконується після якихось фіксів чи виправлень. І однозначно регресійне тестування є часто автоматизованим. Зверніть увагу, тут нема оцих таких слів абсолютів, як only, always, там тільки, завжди. Зверніть увагу, це слово абсолют, only, воно дуже часто є маркером неправильної відповіді. Не завжди, але дуже часто. Такі слова, як only, always в варіантах відповіді можуть бути вам підказкою, що це відповідь неправильна. Тому ми вже відсікли один варіант, ми знаємо, що 2 і 3 правильні. Дивимось, які ще у нас тут є опції. У нас є опція C, тільки третій варіант правильний. Це не так. Другий варіант теж підходить. Тому ми обираємо, дивимось, що C теж неправильний. Ми відсікли вже варіанти A і варіанти C. Я випадково навів. Вже бачите підказку, ну чому тут правильна відповідь B? Тому що однозначно правильні відповіді 2 і 3. Вибачте, я, бачите, навіть неправильно прочитав, не звернув увагу на частку нот, вже трошки втомився, я вибачаюсь. Тут однозначно правильна відповідь B. Я не звернув увагу на частку нот. Я не знаю, чи я переклав правильно, а для себе я подумки прочитав need be maintained, так? Тобто повинні підтримуватися. А тут нам кажуть, що регресійні тести не повинні підтримуватися. Звісно, що повинні підтримуватися. Варіант відповіді 4 теж однозначно неправильний, тому методом виключення ми кажемо, що дій неправильний, і у нас залишається тільки одна відповідь, 2 і 3. Ну, звісно, що це так, ми методом виключень спрацювали, пішли довгим шляхом, але простіше, звісно, що 2 і 3 – це однозначно правильні відповіді, і тому відповідь B – правильна. От таким чином. Ну, і звісно, що уважно читайте питання. Бачите, я подумки, я не знаю, чи я правильно переклав, сподіваюся, що правильно, але для себе подумки я упустив оцю частку нот. І через це думав, що можна сперечатися, що правильні відповіді B і D. Але це не так. Це не так. Тут правильна відповідь однозначно B. Тому що тільки варіанти 2 і 3 є правильними. Регресійні тести, звісно, що треба підтримувати, оновлювати, вносити в них зміни. Тому варіант 4 теж однозначно неправильний оцей. І він нам не підходить. Тому, вибачаюсь, повторююсь ще раз, тут правильна відповідь тільки B. А, С, І, Д – неправильні відповіді. Фух, вже трошки втомився, я перепрошую. Око вже навіть замилилось. Ну,
Тут у нас просте запитання. Which of the following is a non-functional quality characteristic? Що з наступного є нефункціональною характеристикою якості? Usability, maintenance, feasibility, regression. Зверніть увагу, що з наявних тут у нас тільки одна нефункціональна характеристика usability. Usability. Тому відповідь правильна буде A. A. Всі інші варіанти у нас або про типи тестування, або у нас вже про інші характеристики, тобто нефункціональна характеристика у нас одна – юзабіліті. Наступне питання, 22 у нас. Which of the following combinations correctly describes a valid approach to component testing? Functional testing of the component in isolation, structure-based testing of the code without recording incidents, automated tests that run until the component passes, functional testing of the interfaces between modules. Отже, що з наступних комбінацій правильно описує дійсний валідний підхід для компонентного тестування або юніт тестування? Отже, перше, це у нас функціональне тестування компонента, ізольоване функціональне тестування в окремого компонента, як так би мовити, в ізоляції, так? Тобто безпосередньо саме цього компонента. Це підходить. Structure-based testing of the code without recording incidents. Тестування, яке базується, так би мовити, на структурі коду без запису дефектів. Ну, про це можна теж казати, що підходить. Далі. Automated tests that run until the component passes. Автоматизовані тести, які запускаються, допоки компонент не пройде ці тести. Теж підходить. Чотири функціональне тестування інтерфейсів між модулями. Це у нас однозначно четверте, це однозначно не про компонентне тестування. Тому тут у нас правильні 1, 2 і 3. І ми шукаємо відповідь, в якій у нас є ці три варіанти. Перший, другий і третій. Тому тут у нас варіант D правильний, інші варіанти є неправильними. От таким чином. Ну і останнє, 23 запитання. Which one of the following statements about system testing is not true? End users should be involved in system tests. Faults found during system tests can be very expensive to fix. System tests are often performed by independent teams. Functional testing is used more than structural testing. Отже, що з наступного про системне тестування не є правдою. Звертаємо увагу, частка нот не є правдою. Варіант A. Кінцеві користувачі повинні бути залучені до системного тестування. B. Збої знайдені або дефекти знайдені під час системного тестування можуть бути дуже дорогими для того, щоб їх виправити. C. Системні тести часто виконуються незалежними командами. Дії функціональне тестування використовується частіше, ніж структурне тестування. Отже, що ми знаємо? Що нам точно тут не підійде? Що є правдою про системне тестування? Те, що дефекти, які ми знаходимо під час системного тестування, дуже дорого пофіксити. Може бути дуже дорого пофіксити. Дійсно, це так. Їх дійсно може витратити і потрібно буде багато часу і ресурсів на їх фіксинг. Далі C, тобто B, це підходить до опису системного тестування. Це правильно. Тобто це правильно стосовно системного тестування, але не підходить по відношенню до цього питання, тому що нас питають, що не підходить, що не про системне тестування. Далі, C.
теж нам підходить, це воно підходить під системне тестування, тому є неправильною відповіддю для цього тесту. Системні тести часто виконуються незалежними командами, тобто B і C неправильні відповіді. Це відповідає опису системного тестування, це відповідає характеристикам системного тестування. B і C не підходять. Ну і функціональне тестування більше використовується, ніж структурне. Це теж підходить під системне тестування, але не підходить для цього запитання. Тобто методом виключення ми прийшли до правильної відповіді A. A у нас кінцеві користувачі не залучаються під час системного тестування, вони залучаються під час acceptance тестінгу, а можуть бути навіть альфа, там бета тестінг залучені, так? Але не залучаються під час system тестінг. Тому не підходить нам для опису системного тестування варіант A not true, що про системне тестування not true, неправда. Not true про системне тестування у нас A. Ми не залучаємо кінцевих користувачів під час системного тестування. От таким чином. От, в принципі, на цьому все. Це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Ми розібрали з вами низку запитань. От, сподіваюсь, більш-менш зрозуміло надав пояснення з приводу цих тестових запитань. Ну і підтримати ЗСУ і до наступного відео.